Людина дуже великого серця, яка ніколи нікому не відмовляла у допомозі. Людина неймовірної працездатності, яка працювала практично цілодобово. Так розповідає про Ігоря Герету жінка, яка знала його особисто, Майя Нівельд. В Інституті національного відродження України пані Майя працювала у відділі мистецтвознавства. Ігор Герета був директором. Отож, багато справ доводилось вирішувати разом. Ну, основна справа, яка нас поєднувала, така дійсно справа була створення школи, тому що то була зовсім нова школа. Школа, яка зібрала, може, найкращі традиції європейських програм виховання маленької дитини. Та школа сьогодні, от якось вона поєднує, чому називає, має назву комплексна, вона поєднує і мистецькі предмети, і загальноосвітні предмети. Перших учнів Тернопільська обласна комплексна школа мистецтв прийняла у 1994 році. Спочатку вона спеціалізувалась лише на мистецьких предметах, згодом отримала статус загальноосвітньої. Зараз тут навчається більше 300 учнів. Він був одним з засновників цієї школи. Основною метою було розвивати мистецьке суспільство. В нашій школі є декілька мистецьких відділів, таких як хореографічний, художній відділ, музичний, театральний також. Ми втілюємо зараз мрії, можна сказати, Ігоря Герети. Він хотів бачити нове покоління розвиненим у мистецькому плані, яке буде цікавитися літературою, музикою, поезією. До річниці від дня народження Ігоря Герети в Тернопільському історико-меморіальному музеї політичних в'язнів відкрили експрес-виставку. В експозиції представлені оригінали його документів, це і похвальні грамоти зі школи, це і його табелі успішності, це і фотографії його з друзями, його під час роботи. Чому, власне, в історико-меморіальному музеї політичних в'язнів? Як сказав пан Павло, побратим Ігоря Герети, Павло Костів, Ігор Герета мав змогу відбувати тут на курорті, так як називали в'язні в цих камерах, певне ув'язнення. Тобто це був слідчий ізолятор Комітету державної безпеки, де він відбував ув'язнення з політичних мотивів. Ім'я Ігоря Грети відоме далеко за межами України, хоч усе своє життя він провів на Тернопільщині, залишаючись вірним своїй батьківщині. Досліджуючи минуле краю, вчений здійснив сенсаційні відкриття в галузі археології, які мають загальносвітове значення. За життя Ігор Герета встигав поєднувати і науку, і громадську діяльність, і виховання дітей. Він був унікальною людиною. Здавалося, нема такого, що не під силу Ігорю, згадують друзі і колеги Герети. Наступний рік на Тернопільщині за рішенням сесії облради оголосять роком пам'яті нашого славетного земляка. Шляхом проведення конференцій наукових, впорядкуванням його спадщини, утвердженням і створенням відповідного музею під відкритим небом, тут музей політв'язнів і репресованих, а також в музеї в Чернелеві Руському, де він проводив багаторічні археологічні розкопки. Також у планах обласної влади назвати іменем археолога обласну експериментальну школу мистецтв.